Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Тетяна Мисникова працює разом зі мною. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Правоохоронці вибивали зізнання. Про це заявив головний фігурант справи вбивства Оксани Макар. 17-річний хлопець, якого вчора знайшли непритомним біля розважального закладу у центрі міста, залишається в комі. Головний фігурант справи вбивства Оксани Макар Євген Краснощок заявив, правоохоронці вибивали з нього зізнання. Про це повідомив заступник голови Центрального районного суду Миколаєва Володимир Алєйніков. Він вимагає переглянути вирок, але особливості перегляду вироків за нововиявленими обставинами, на відміну від апеляційного оскарження, до речі, да, полягають у тому, що суд розглядає тільки в межах поставленої заяви. Тобто особа має конкретно зазначити, яку обставину вона вважає нововиявленою, і суд перевіряє тільки те, чи мала місце в дійсності вказана особою обставина, і чи може вона гіпотетично вплинути на щось. Все інше наново суд не переглядає. Євген Краснощок просив переглянути вирок ще у 2017-му. В заяві йшлось про рішення інституції Європейського Союзу, згідно з яким неприпустимими є докази, отримані внаслідок катувань обвинуваченого. Він каже, що працівники поліції під час досудового розслідування застосовували до його незаконні заходи, внаслідок чого примусили його до зізнання. Прізвищ працівників поліції він не вказує. Обставин він теж не вказує. Саме через це судом ухвалювалось про залишення його заяви без руху, для того, щоб він це роз'яснив. Після апеляційної скарги обвинуваченого рішенням суду постановили, заяву розглядатимуть. Належний розгляд цієї заяви без участі обвинуваченого, яка, ну, по-перше, прямо передбачена вимогами діючого законодавства, а по-друге, з огляду на зміст цієї заяви, ну, не зрозуміло, що він хоче, не зрозуміло, які обставини він вважає нововиявленими, не зрозуміло, через що він звертається до суду. Суд має це розібратися, до речі, відповідно до ухвали апеляційного суду, і має винести рішення на підставі того, що він дійсно хоче. За такого суд прийняв передбачене законом рішення, яке передбачено на такі випадки, про етапування засудженого для того, щоб він роз'яснив суду, що зрештою він хоче, і які обставини він вважає зрештою нововиявленими. Зараз Євген Краснощок відбуває довічне покарання в Чернігівській області. Володимир Алєйніков каже, колегія суддів, що розглядатимуть справу, ще не збиралась. Розглядає колегія суддів. Для цього необхідно, щоб колегія суддів подивилась і прийшла до висновку, на яких, звісно, доказах взагалі будувався цей вирок, який вплив от того, на що він посилається, на ці докази. І в залежності від цього колегія прийме рішення. Ну, наразі ці розмови всі є причасними, оскільки, по-перше, колегія ще не збиралась. По-друге, як людина написала таку незрозумілу заяву, то, може, він, зрештою, нічого і не скаже зрозумілого. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Подія сталася у березні 2012 року. Тоді ще до міліції зателефонував миколаївець Олег Найда. Ми зв'язались з ним, щоб він розповів, як це сталося. Телефоном ми зв'язались з чоловіком, який знайшов дівчину. Олег Найда говорить, вранці пішов у гараж, де був його автомобіль. Автівка не завелась, тож перейшов дорогу, аби попросити допомоги. Тоді і почув голос Оксани. Я туди не заходив. Перше, що я зробив, я набрав 102. І представившись, сказав, те, що можливо це хибний виклик. За що я сказав, що я однозначно тоді, якщо хибний виклик, то це була моментальна реакція міліції. І моментально буквально через 10 хвилин, момент. Ну, я тим, скажімо, поліцейським, молодим хлопцем об'яснив, що я чую і що там буде. Але ви йдете на будівництво, там, і одним словом ми пішли туди. Виходять свідомі перелякані після того, що ми там побачили.
на моє запитання, що там не сказали, що там дівчина, вона повністю речена, чорна, печена, він, ну, жива, не жива, не скажу, жива, у нас є нормально, ребята, я заніс в автомобілі, поїхав до своїх справ. Говорить, вже ввечері, коли повернувся додому, із засобів масової інформації дізнався, що відбулось. Відразу зателефонував знайомому у лікарню. Ну, на сьогоднішній день лікарні немає ні медпрепаратів, ні крові, ні допомоги. Оце мене сколихнуло. Що відбулося? Що я почав піднімати, як батько, мій дітей. І вже почав піднімати на мене всіх, як почував, журналістів. Потім всі депутати міської ради, місцевих депутатів міської обласної ради, журналістів, всіх, з одною метою допомогти матеріальним місцем. В Оксани Макаров горіло понад 55% поверхні тіла. У важкому стані дівчину доставили до лікарні. 16 березня з відділення реанімації Миколаївської міської лікарні номер 3 Оксану літаком відправили до Донецького опікового центру. Оксана Макар перенесла низку складних операцій. 29 березня померла. Напередодні подій дівчина випивала в барі з двома хлопцями, з якими пішла вночі на квартиру до третього. Там молоді люди вступили з нею в статевий зв'язок. Вона грозила піти в міліцію. Її задушили. Упевнені в тому, що дівчина мертва, Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян винесли її на будівництво. Там, за версією слідства, чоловіки підпалили Оксану і пішли. Євгена Краснощока засудили до довічного ув'язнення. Двом іншим фігурантам – по 15 років обмеження волі. Катерина Балєєва, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Залишається в комі. Стан 18-річного миколаївця, якого вчора знайшли непритомним біля розважального закладу у центрі міста, медики називають важким. Стан хворого стабільний, але залишається дуже важким. Хворий знаходиться в реанімаційному відділенні і йому ще потрібно буде друге оперативне втручання з наступною пластикою, якщо стан хлопчика це дозволить. Лікарі діагностували черепно-мозкову травму тяжкого ступеня важкості. Він буде обстежений, але його стан не дозволяв обстежити його досконально в приймальному відділенні. І він був піднятий до реанімаційного відділення для подовження обстеження в його умовах. Були проведені реанімаційні міроприємства та взагалі підтримка життєвих органів та систем. При дообстеженні на комп'ютерному томографі була виявлена великих розмірів субдуральна гематома внутрічерепна та була прооперована. Нагадаємо, непритомного хлопця забрала швидка допомога від торговельно-розважального закладу, розташованого на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової. 17 березня близько 5 години ранку. За вказаним фактом слідчим відділенням Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі поліція проводить розслідування за даним фактом та звертається до громадян, які стали свідками вказаної події або володіють інформацією, будь-якою інформацією корисною для слідства, прохання звертатись до Центрального відділу поліції або з телефоном 102. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Документальну виставу «Вернісаж почуттів» представили актори аматорського інклюзивного театру з Миколаєва в Херсонському обласному театрі «Ляльок». Вистава створена членами громадської організації «Діалог» у рамках проєкту «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Більше про виставу та її акторів у сюжеті наших колег з Херсона. Ясміна Слободянюк готується до виступу. Її сину Данилу 18, він аутист. Ми виховуємо Данилка, в нього синдром аутизму. І от протягом цих 18 років той досвід, ті емоції, ті відчуття, вони накопичилися. Це
завдяки цьому виникла ідея таким чином виразити себе. Документальна вистава «Вернісаж почуттів» побудована на реальних історіях батьків дітей-інвалідів. Це абсолютно реальні люди, абсолютно реальні історії. Ми, звісно, змінили імена, але це те життя і та розмова, яка, ну, має, я думаю, прозвучати, і ті слова, які мають почути люди, без різниці, які виховують дітей, як ми кажемо, умовно здоровим, задовільним станом здоров'я, і люди, які виховують дітей з інвалідністю. Ми звертались до професійного драматурга, але вона не змогла її написати. І, ну, знаєте, це був той тунель, де мені потрібно було написати цю п'єсу самої. Це також досвід, дуже цікавий досвід. І дуже складно було розпочинати цю роботу, тому що, читаючи ці монологи, дуже часто мої актори плакали. Фігури, які є перед світом, ну, нормальних людей, нормотипичних, і світом людей з особливостями, і батьків таких діток. Ми хочемо, щоб ці мури, ну, вони трошки спадали, і люди бачили, що ми такі ж люди, бо я також є мамою особливої дитини, і що ми маємо право на життя, ми маємо право на посмішку. На постановку п'єси пішло 3 місяці. Грають у ній 7 акторів, 2 волонтери, інші – мами дітей з інвалідністю. Під час вистави на мольберті актори огортають назви почуттів. Падають в магазині слідою, не хочеться діти за столи займатися. І всі ходять і ходять по комнаті кругами, наші все грають, саме красиве, яркі і дорогі ігрушки. Отправте в корзину мене, удаліть мене з моєї болі. Но знаете, я лучше. Если так сильно болит, значит, я все еще жива. Мой сын ходить на уроки фортепіано. Він дуже добре грає на піаніно. І викладач розповіла нам, що є така режисер Лариса Анатоліївна Калініна, яка набирає акторів у свій експериментальний театр, де будуть грати дітки з особливостями та їх мами. Можливість приймати участь, грати у п'єсах, спектаклях – це ще одна можливість спілкування, тому що такі, як я, мами, вони дуже обмежені в цьому. А театр, скажімо так, дає нові можливості. Порхала так на крильях і совершенно была не готова к тому, что у меня родится ребенок-инвалид. Нам предложили сдать в интернат, там не будет хорошо, там режим. Родите себе здорового. Но ребенок, это же не игрушка с браком. Мы за то, что он такой больной, его еще больше любить будем. К сожалению, здесь... На жаль, тут більша частина батьків особливих дітей. Нам просто боляче. Нам показали якийсь вихід, що ми не самі. Я б хотіла, щоб таку виставу побачили здорові люди, у яких здорові діти. І тоді нам не буде потрібно говорити про інклюзію. Адже інклюзія – це прийняття. Нас поки що суспільство не приймає наших дітей. Спектакль дуже чудовий, мені дуже сподобався він. Вони дотронулись до, мені здається, до всіх людей, які присутні зараз в залі, дотронулись до їхніх сердець, прям до глибини душі. Я навіть мурашки до сих пор по тілу, дуже чудовий, мені, я б хотіла ще побачити. 9 квітня вистава «Вернісаж почуттів» буде показано у дитячому обласному центрі для дітей-інвалідів імені Литвака в Одесі. Історії, пісні та реліквії. У муніципальному виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відкрилася виставка «Краса заради миру». Свою творчість представили більше 13 товариств Миколаївщини. У нас представлена кримсько-татарська діаспора. У нас показана кримсько-татарська діаспора. У нас представлена азербайджанська, грецька, білоруська, російська, болгарська, ромська. Є індивідуальні члени міської ради, котрі також виявили бажання взяти участь у цій виставці. Це наш щорічний захід. Ми намагаємося якомога більше показати себе, розповісти за наші діаспори, за ті національності, котрі живуть на Миколаївщині. Адже ми одна велика родина, тому ми повинні це показувати. А назва народилась сама по собі. Адже є багато шляхів до миру. І найголовніший шлях – це через культурну дипломатію. І ми це показуємо.
Аділь Бабаєв, заступник голови Конгресу азербайджанців України Миколаївській області, розповів, на виставку привіз понад 300 книг різної тематики. Одна з них – Кобзар, перекладений на азербайджанську мову. За ініціативою, за фінансової підтримки ми зробили ось таку книгу. Що вона із себе представляє? Ось наш шановний поет з української перекладав на азербайджанську мову. Згодом випустив ось таку книгу. І тут всі твори Тараса Григоровича Шевченка на азербайджанській мові. Книга називається «Чарівник». Також привіз 6 інструментів 7-8 століть. Зіграв народну пісню на інструменті «Таш». Світлана Фельдман – членкиня Миколаївського обласного товариства греків «Нова Елада». Частину експозиції робила власноруч. Ці роботи виконані в стилі декупаж. Ці каміння і ракушки привезені з грецької узбережжя. Я самолично привезла. І всі роботи виконані теж в стилі декупаж, подарені грецькому обществу, ну, а також ці тарілки теж в стилі декупаж. Навпроти греків – куточок товариства ромів. Володимир Юрковський, голова Миколаївського обласного товариства «Романі Бахт», розповів, все, що представлено на виставці, збирали понад 40 років. Це книги, велика колекція книг. Це книги, велика кількість книг. Є книги ексклюзивні, котрі ніхто не бачив. Вони дуже маленьким тиражем були видані. І ще в ті часи. Сьогодні ці книги є у нас. Це словник російсько-циганський 1990 року. Є українсько-циганський словник. Є у нас зразки фольклора циган Колдараї. Це дуже цікава книга. Є переклад російських казок Пушкіна, Бажова, Руслани Людмила. Переклад на циганську мову. Ось справа є фотографії 1981 року, виступ першого колективу на заході в Зорі. Є перший склад учасників дитячого ансамблю «Ягорі». А сьогодні вже це мами з татами, у котрих є діти. Тут вони ще маленькі. З лівого боку у нас костюми ансамблю «Бахтале». Наступний пункт – Угорщина. В експозиції розмальовані тарілки та дві маски. Їх одягають під час фестивалю, який відзначають з 18-го сторіччя. Ми хотіли показати ці маски, тому що у Угорщині, де моя етнічна батьківщина, як говориться, проводять маскарад отакою весною, коли проводжають зиму перед постом. Он називається «Буйраш». Вот. Ну, предки говорили, що коли турки напали на Угорщину, з Могач, город, виселили всіх людей, і вони проживали в лісах. І коли до них прийшов старець, вот, прийшов і сказав, що вони пасли овець і готовте різні маски, самі страшні, тому що прийде такий вітязь на коні, теж в масці, і позове вас з собою. І коли був дощ, тучі, от, нависли над городом, над лісом, прийшов молодець в маски і сказав, пішли. І тоді вони пішли, стучали в барабани, стучали, одягали маски. І коли побачили їх турки, вони одразу залишили Могач. Прийшли на виставку понад 100 людей. Роздивлялись експонати, фотографували, слухали історії різних народів. Серед відвідувачів – 13-річний Данило Пацкіс зі своїм 12-річним другом Владиславом Токовенко. Ми дізналися про цю виставку від наших батьків, від наших вчителів та друзів. Ну, ми вважаємо, що ця виставка є дуже корисною для людей, тому що я, наприклад, до сьогоднішнього дня не знав, що так багато існує національностей в Миколаєві. Нам найбільше сподобалась німецька община. Нас виказувала німецька культура. Нас найбільше зачепив національний німецький костюм, тому що дуже інтересно побачити, як люди живуть і які в них традиції в різних країнах, особливо в Німеччині.
Миколаївській області проживають представники 132 національностей. Виставка триватиме до 24 березня у муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ніко Баскет зіграв останні матчі у першому колі чемпіонату України серед команд вищої ліги. Підопічні Валентина Бєріснєва приймали лідера першої групи Прометей з Кам'янського. Початок першого матчу був за гостями. Рахунок першої чверті – 19-25. Попри спроби Прометея збільшити гандикап, другу чверть виграли вже миколаївці – 21-18. По перерві Ніко Баскет вперше вийшов вперед завдяки трьохочковому від Сергія Юркевічуса. За підсумками третьої чверті мінімальну перевагу все ж заробили баскетболісти з Кам'янського – 64-65. Саме такий гандикап на користь гостей зафіксувала і остання сирена матчу – 75-76 переміг Прометей. Була боротьба і у другому матчі. Завдяки результативним діям Марка Боднера, Максима Ожегова та Богдана Лук'яна відрив гостей наприкінці першої 10 хвилинки складав тільки 3 очки. Потім вперед вийшов Ніко Баскет. Проте ще у другій чверті команда Валентина Бєріснєва провела ігровий відрізок, який завершився з рахунком 0-8, через що на велику перерву команди пішли за перевагою Прометея 38-40. Після третьої чверті завдання господарів ускладнилося 51-57. Свою перевагу гості не зуміли стримати. Переможець визначився у овертаймі. У додатковій 5 хвилинці Ніко Баскет набрав тільки 2 очки, в той час як команда з Кам'янського заробила 7 пунктів. В фіналі сирена підсумувала ще одну перемогу Прометея – 74-79. В останніх матчах показуємо, що ми можемо боротися, навіть враховуючи, що один з наших лідерів Серпілін не може грати через проблеми зі здоров'ям. Ми демонструємо чудову гру. У нас Гуменюк сьогодні отримав 5 фолів. Ми без важкого з одним двометровим гравцем боролися з командою Прометей. У першу чергу хочеться сказати, що такі матчі тільки прикрашають наш чемпіонат. І дуже добре, що є такі поєдинки, нарешті вони розпочалися. Не можна не відзначити, що для глядачів це гарна гра, а для тренера це трохи нервовий стрес. Звичайно, вони молодці, що не опустили руки і боролися до кінця. Навіть овертайм, який міг не відбутися, в овертаймі не опустили руки, продовжили боротися. Це величезний плюс. Все інше, звичайно, багато моментів, над якими потрібно продовжувати працювати. Гості завершили перший етап турніру з показником 31 перемога у 32 матчах. Команда Валентина Бєріснєва має 20 перемог та 12 поразок, що також дозволило команді з Миколаєва потрапити у друге коло чемпіонату України. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора. Побачимось.